Усик підтвердив, бій проти Ф'юрі точно не відбудеться цього року через ушкодження, які чемпіон WBC отримав у бою проти Френсіса Нгану. Натомість українець заявив, коли би хотів провести бій за статус абсолютного чемпіона світу. Молоду зірку боксу заарештували в Огайо, а Деонтей Вайлдер розповів про стан перемовин на бій із Ентоні Джошуа. Наркотики, алкоголь, зброя. Це американський бокс, крихітко. Проспекта надважкого дивізіону Джареда Андерсона заарештували в понеділок вранці в штаті Огайо. 23-річному боксеру інкримінують неналежну поведінку зі зброєю в транспортному засобі та керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. За даними виправного центру, Андерсон провів у в'язниці трошки більше 8 годин. Боксера звільнили з в'язниці після внесення застави в розмірі 7,5 тисяч доларів. Нагадаю, що в останньому поєдинку Big Baby достроково переміг українського вікового бійця Андрія Руденка. До 90-х усе ще далеко, але і це покоління американців далеко не безгрішне. До прикладу, Шакура Стівенсона хапали за руку за вуличну бійку. Джервонта Девіс провів кілька місяців у в'язниці за те, що спершу скуяв ДТП, а потім змився з місця подій. Тепер врешті дізнаємося таке про Джареда Андерсона. Коли я казав, що 90-ті – це класні часи в боксі, я мав на увазі точно не це. Я думаю, що в багатьох залишилися приємні враження від Ентоні Джошуа після бою з Олександром Усиком. І як від достойного боксера, і як від достойної людини. Однак один момент залишився все ж таки в пам'яті зі знаком мінус. Коли після другої поразки в Саудівській Аравії AJ почав психувати, кричати, як так, що Сашко його переграв, а потім взагалі на знак чи то протесту, чи то просто через емоції, кинув чемпіонські пояси додолу. Пройшло більше року відтоді, і Ентоні пояснив свою поведінку. Це було проявом его та гордості. Я повернув славу надважкому дивізіону. Це все кипіло в мені. Правильно я все зробив чи ні? Ну, можливо, неправильно. Тому я виконав ці титули, бо мені так хотілося. Я схопив мікрофон і звернувся до натовпу. Чи міг я зробити все краще? Так, міг. Я закінчив 12-раундовий бій. Я відчував розчарування та роздратування. Я розумів, що вибув із титульних перегонів. З достатньо великою ймовірністю ми побачимо Джошуа до кінця року. Ймовірно, що в грудні він таки ще вийде в ринг. На топову позицію розраховувати не варто, однак хороший середняк, якийсь молодий проспект або просто гідний боксер типу Отто Валіна цілком може бути. І якщо це станеться, то AJ проведе аж третю сутичку за цей рік. Такого в кар'єрі AJ не було з 2016-го. Погодьтеся, йому точно не дорікнеш, що той рідко виходить в ринг. Однак Деонтей Уайлдер, бій з яким у Джошуа можливий наступного року, зараз каже про те, що в їхніх перемовинах не все так гладко. Я просто не знаю, що з Джошуа брати. Можливо, мені доведеться поїхати до Англії і поговорити з ним про справжнє чоловіче лайно. Я не хочу, щоб він відчував, що я маю щось проти нього, але я знаю, що він боїться мене. Джошуа, я і ти – це найбільша сутичка в світі, брате. Що ти робиш? Я справді хочу поговорити з цим чуваком. На тлі цього я нагадаю, що AJ планує провести третій бій за рік, а Део за останні 2 роки провів один неповний раунд. Хто ж з них має рацію? Насправді не буду стверджувати, що правда тут точно на чиємусь боці. Я лише хочу сказати, що якщо Вайлдер реально вважає за потрібне відбоксувати з Ентоні, хай напряму виходить на комунікацію з ним, а не через медіа. Для порівняння, Усик і Ф'юрі теж довго не могли домовитися, допоки не переговорили один із одним по телефону. Без посередництва менеджерів чи промоутерів. Той, хто хоче, знайде можливість. Однак цього року бій Усика проти Ф'юрі ми точно не побачимо. Сам боксер повідомив в інтерв'ю Reuters, коли може пройти ця сутичка. Це може бути лютий, і мені дуже хотілося б, щоб це був лютий. Я був готовий до бою 23 грудня. Але оскільки Ф'юрі в останньому поєдинку травмувався, був нокдаун, то, ймовірно, його перенесуть на наступний рік. Я просто робитиму більше технічної роботи. Технічно нічого не змінюється. У мене просто з'являється трохи більше часу на якісь додаткові завдання, і все. Я взагалі не думаю про Тайсона Ф'юрі. Я думаю про себе, про свою команду, про свою родину. Мені не треба думати про свого противника. Мені просто треба бути з ним, битися, і все. Натомість найближчий цікавий бокс дивимося в ніч із 16 на 17 листопада, коли Шакур Стівенсон та Едвін Де Лос Сантос розіграють між собою пояс WBC в легкій вазі. І я чекаю, що в ринзі буде вітер. На сьогодні все. З вами канал Тайк Мейсон, новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Побачимось!